Львівська опера запрошує на барок перфекшн. Програма концерту складається з окремих фрагментів світових шедеврів духовної музики, творів Баха, Вівальді, Генделя. Лунатимуть також і інструментальні композиції та транскрипції менш відомих авторів від доби бароко до 20-го століття, що, зокрема, творили у стилі минулих епох. А виконують усе солісти творчої майстерні «Екскультет». Відбудеться концерт у Дзеркальній залі 25 вересня, початок 19:00.